Купальня доступна всім, каже настоятель храму Митрофорний протоієрей Микола Бондар, та є деякі умови. Всі можуть купатися, звісно, але повинні купатися не в п'яному виді, повинні купати жінки, сорочка повинна бути на ній. Митрофорний протоієрей Микола Бондар каже, теж приймає тут купіль. Багато людей таке, що водичку цю пили і цілялися. Я купаюся почти кожен день, відчуваю, з води виходиш, бодрий. Якщо зберу і ми будемо потребляти, то вона допомагає всякій хворобі. Вода в купіль надходить із криниці, яку живить джерело. Це джерело викопав місцевий священник. Щоправда, ніколи це було, ніяк його звати, ніхто із селян не знає. Нема цього ні в літописах, ні в архівах. Був дуже засушливий рік. От. Люди вже переживали, тому що половина урожаю вже пропало. Настоятелем цього храму був молодий батюшка. Він вирішив на склоні біля церкви викопати криницю. Працював ночами, тому що вдень неможливо було працювати через сильну спеку. Він викопав криницю, вода в ній очистилась, він зібрав прихожан. Під час служби десь ні звідти, прийшла хмара, грім, все, і полився росний дощ. Місцеві жителі кажуть, що це джерело не пересихає ніколи, навіть у найзасушливіші літа. Були такі роки, що дуже була засуха, в криницях в селі вода зменшувалась, а в деяких навіть зовсім не ставало. Але тут весь час вода витікає. Староста зробив заміри води і дійшов висновку. Температура води стала, як і швидкість її витоку. Витікає з одної тієї швидкістю. За 15 секунд витікає 10 літрів. Перед тим, як задумали тут побудувати купальню, то приходив я в різну пору доби з термометром таким лабораторним, не ось таким, да. І замирав, весь час показував термометр 11 градусів. Попити води з прадавнього джерела та відвідати стародавній дерев'яний храм 1803 року в Кульчівці приїздять з усієї України. Тому громада вирішила облаштувати біля купелю територію. Місцевий житель Іван Поліщук, який наразі мурує паркан, каже, до кінця літа тут буде красиво. Буде дорожка, з другої сторони буде муруватися, там бруківка далі, щоб добре вона була ходити. Ще роздівальні будуть. Ще тут буде площадка. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.